Шановні сміляни, 19 березня, 10.10, 24-й день війни. Хотів би доповісти про стан справ. Другу ніч ми вже не встаємо вночі, не чуємо звуки сирени. Це не може не радувати, тому хотілося подякувати перш за все Збройним силам України, ППО, що нас оберігають і що ми вже дві ночі підряд спимо спокійно. Щодо наших справ в місті, все працює в штатному режимі. Ми працюємо над отриманням і над відправкою гуманітарних допомог. Вчора відправили, сьогодні вночі відправили гуманітарну допомогу на передову безпосередньо. Формували для наших хлопців смілян, які там служать. Також на Харків відправляли гуманітарні допомоги. Завтра долучилися до відправки гуманітарної допомоги на місто Київ. Крім того, отримуємо гуманітарні допомоги від наших міст-побратимів, від наших фондів. Активно працюємо. Хотів би доповісти про внутрішньопереміщених осіб, які у нас реєструються щоденно. З вчорашнього дня вже створено єдиний державний реєстр внутрішньопереміщених осіб. В нашому управлінні соціального захисту це буде реєструватися вже не в центрі надання адміністративних послуг, а в управлінні соцзахисту. Наш центр надання адміністративних послуг активно працює по наданні гуманітарної допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Вони можуть туди звертатися, якщо потрібні якісь гігієнічні засоби, памперси для діток, потім іграшки, продукти харчування. Працівники ЦНАПу дякують, зокрема, Шевченківському будинку культури, нашому міському будинку культури, всім жителям міста, які активно долучаються, надають допомогу для внутрішньопереміщених осіб. Крім того, ми встановили разом із службою ДСНС палатку для тих людей, які рухаються зі сторони Маріуполя, Кіровограда, які можуть тимчасово обігрітися в пункті обігріву. Вона знаходиться біля третьої школи на перехресті Гармати. Також зустрічаємо там людей. Сьогодні у нас вже зареєстровано близько 60 дітей, які готові тут залишитися і зареєструватися в дитячі садочки, в школи. Тому в цьому напрямку також ми рухаємося. Хотів би нагадати про комендантську годину. Щоденно служба військового правопорядку працює. За ніч у нас було перевірено 15 осіб. 8 особам виписано повістки до військкомату. 15 осіб затримано. Тому нагадую, що з 20 до 6 години комендантська година діє. Будь ласка, залишайтеся вдома, щоб хлопцям з військової служби правопорядку було легше працювати. В іншому все гаразд у нас, все спокійно. Сьогодні погода прекрасна, сонце, весна, гарний настрій, я думаю, з'являється в смілян. Тому спокою нам, миру, перемоги обов'язково. Слава Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!